Жені 4,5 рочки, а натерпілася вже не по-дитячому. До лікарні дівчинку привезли у поганому стані. 60% опіків – шкіри. Женя була найтяжчим пацієнтом, якого вдалося врятувати, кажуть лікарі. За півроку дитина перенесла близько 20 операцій. Було виконано дуже багато пересадок шкіри, а потім були виконували розсічення рубців та імплантацію спеціального імпланту інтегра для того, щоб вона змогла нормально рухатися, для того, щоб вирівняти її ніжки. Глибокі опіки по всій шкірі залишили по собі масивні рубці. Вони, на відміну від здорової шкіри, не розтягуються, тому заважали ногам повноцінно розгинатися. Вона переміщувалась і на колінках, і не в присядках, але таке неприпустиме таке положення діл. І отже, ми виконали цю операцію, і ми досягли успіху. Зараз у неї ніжки випрямлені, і вона ходить по коридору. Прабабуся Жені згадує початок лікування. Малеча була як мумія, розповідає пані Валентина, геть уся в бинтах. Та лікарі пообіцяли, додому Женя зможе піти самостійно. Так і сталося. Звісно, мені дуже хотілося вірити в краще. І спасибо большое фонду «Совушка», которая приносила радость ей, приносила какую-то игрушку, и ей хотелось улыбаться и что-то делать. Сначала встать на колени и бегать по кровати на коленях. Это была первая радость. Следующая радость после операции, когда она первый раз встала на ноги. Это тоже, передать это словами невозможно. Когда она сделала первые шаги. Попри біль від опіків, пацієнтка Женя була сильною та веселою, дарувала радість усім навколо. Да, Женя очень боролась за жизнь. Женя настоящий боєць. Надя, кстати, тоже боєць, хоча вона маленька, менше, ніж Женя. Ну, Женечка – любимиця всієї лікарні. Всі, хто приходять, пацієнти, вони всі потім повертаються до Жені. Навіть коли ми їх виписуємо, вони повертаються, приходять і навідуються. Друга маленька переможниця Надя у свій рік та 4 місяці мала, як і Женя, 60% опіків. Проблеми були практично ідентичні. Большая ожоговая поверхность, сначала ожоговый шок, ожоговая интоксикация. Ребенок также очень долго находился на искусственной вентиляции легких. Очень длительно проводилась поддержка сердца, потому что была интоксикационная кардиомиопатия токсическая. И было повреждение нервной системы, то есть ребенок какое-то время находился такой в предкоматозном состоянии. У Надійки були дуже уражені руки, настільки, що кров не могла потрапити до пальців. Фахівці ж боялися відмирання кінцівок. Тому було виконано декілька екстрених втручань, скерованих на те, щоб покращити кровообіг в пальчиках. І ми досягли результату, більша частина ран загоїлась, там, де не загоїлась, ми виконали і пересадку шкіри. Після лікування та реабілітації Надія почувається набагато краще та вже спокійно грається з мамою. Стала дуже подвіжна така, зобразительна, вже командує, бігає, все, давай, от. І бігаємо, і командує, вже нікуди їй треба ще, непосіда страшна стала. Виписка цих двох дівчат стала можливою тільки за допомогою волонтерів. Помогло людей свыше 1000 человек, как бы со всей Украины люди переводили деньги, также присоединялись за границей люди присоединялись, много доноров было. Люди даже ехали автобусами из других городов, сдавали кровь. Как бы хочется поблагодарить всех, потому что благодаря только помощи переводам людей мы смогли закупать препараты, помогать девочкам. Загалом на лікування та реабілітацію Жені та Наді вдалося зібрати близько 500 тисяч гривень. Анна Радківська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.